Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Група «Крові» та «Згода на донорство» в Україні почали видавати нові бланки посвідчення водія. Сьогодні детальніше про це будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступник начальника регіонального сервісного центру МВС у Дніпропетровській області Юрій Підопригора. Пане Юрію, вітаю вас у нашому прес-центрі. Доброго дня. Розкажіть для початку, чому взагалі виникла необхідність у зміні бланків посвідчень водія? Необхідність виникла в тому, що всі документи, які видаються на території України, в тому числі посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, вони повинні відповідати тим стандартам, які є в Європейському Союзі. Тому і були затверджені нові зразки бланків посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію посвідчення водія, тимчасового реєстраційного талону, міжнародного посвідчення водія, а також розписання Навального знаку «Україна», який використовується в міжнародному русі. Розкажіть більш детально, що ж змінилося з цього року, як отримати нові права? Ну, змінилася сама форма бланку, розмір бланку посвідчення водія і свідоцтва про реєстрацію залишились такими ж самими, як і були. Змінилося зміст інформації, яка вноситься до посвідчення водія і свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Ці бланки стали більш захищеними. У бланках свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу використовується безконтактний електронний носій, який відповідає всім нормативно-правовим актам України щодо забезпечення в сфері технічного та криптографічного захисту інформації. Зокрема, які зміни, крім того, що за згодою власника посвідчення водія до нього вноситься інформація про групу крові та резус-фактор, до нього також вноситься інформація про згоду або незгоду посмертного донорства. Також, як і видавались раніше бланки, вони видавались терміном на 30 років, крім тих бланків посвідчень водія, які видаються вперше. Вони видаються на 2 роки, потім вони обмінюються на звичайний бланк, який також видається на 30 років. Ще з того, що додавалось, до посвідчення водія вноситься ще інформація про універсальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі. Ну, це в разі, якщо особа отримувала, наприклад, закордонний паспорт. Тобто ви зазначили, що за згодою водія можуть вноситися дані, наприклад, там про групу крові та про донорство. Так, якщо так, водій за відмовляється. Згодою, так. Якщо водій відмовляється. Якщо водій відмовляється письмово від цього, то ця інформація до посвідчення водія не вноситься. Скажіть, ви зазначили строк дії нових документів 30 років. 30 років, так. Дякую за відповідь. Якщо говорити про нові свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, які конкретні зміни тут? Також збільшена кількість інформації, яка вноситься до свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Перш за все, вноситься інформація про дату першої реєстрації на Україні саме цього транспортного засобу. Помимо цього, вноситься інформація про поточну дату реєстрації, технічні дані самого транспортного засобу, там вага, потужність двигуна вноситься, і в обов'язковому порядку вноситься інформація про відповідність стандартам Євро-2, Євро-4, тобто стандартам екологічним нормам Євро. Ця інформація в обов'язковому порядку вноситься зараз до свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. А поява нових зразків прав і техпаспортів зобов'язує водіїв обмінювати свої старі документи? Ні, поява нових зразків не зобов'язує водіїв обмінювати старі документи. Документи, які були видані до набрання чинності цієї постанови, вони дійсні до моменту їх закінчення. У разі необхідності обміну того чи іншого документу, особа звертається до будь-якого зручного для неї сервісного центру МВС, незалежно від того, де вона проживає чи перебуває, і отримує цю послугу.
Тобто обов'язкового обміну чи посвідчення водія, чи свідоцтва про реєстрацію на відповідні документи нового зразка немає такого. Чи будуть відкриватися якісь нові категорії в нових правах? Будуть у цьому якісь зміни? Щодо змін в категоріях, то якщо будуть вноситися якісь обмеження там на керування тої чи іншої категорії, то ці обмеження будуть вноситися безпосередньо до посвідчення водія. А самі категорії змін поки що немає. Особисто ви, які переваги та недоліки нових бланків посвідчення водія і техпаспортів могли б виокремити? Переваги, ну, щодо недоліків, мабуть, що я їх не бачу, а переваги, вони очевидні. Ці документи відповідають всім вимогам, і вони приймаються більшістю країн Європи і не тільки. Тобто ми йдемо до Євросоюзу, і документи наші стали ще більш відповідати тим вимогам, які є в Європі. Що треба зробити, щоб посвідчення водія відображалося в електронному кабінеті? Ну, щоб посвідчення водія відображалося в електронному кабінеті, якщо є такий сервіс, як електронний кабінет водія, за допомогою цього сервісу можна провести верифікацію. Тобто, якщо особа отримувала, наприклад, паспорт для виїзду за кордон, то її цифрове відображення обличчя може бути приєднано до посвідчення водія. Для цього потрібно провести безпосередньо процедуру верифікації даних, і після цього відцифроване фото обличчя буде додано до посвідчення водія. Дякую за відповідь. Якщо водії, які зараз мають права, все ж таки хочуть їх змінити на права нового зразка, ви зазначили, що треба звернутися до регіональних сервісів МВС. Скажіть, будь ласка, яка взагалі ось процедура зміни прав, що треба мати з собою, які документи для того, щоб права змінили? Для заміни посвідчення водія особа подає до будь-якого територіального сервісного центру посвідчення водія, який воно обмінює, паспорт, ідентифікаційний код і медичну довідку встановленого зразку про придатність до керування транспортними засобами відповідної категорії. Після цього здійснюється обмін, попереднє посвідчення водія вилучається, видається нове. Для тих осіб, які отримували, наприклад, посвідчення водія вперше і термін придатності 2 роки закінчився, вони можуть провести цю процедуру за допомогою електронного кабінету водія. Скільки? Будь ласка, запитання, мікрофон. Вартість 245 гривень, а сама процедура триває біля 20 хвилин. Ну, плюс це час, який може бути затрачений на сплату відповідного платежу в касі банку. Тобто десь приблизно протягом 30 хвилин, без питань. Скажіть, якщо термін дії попередніх документів закінчився, то всім видаватимуть вже документи нового зразка, так, правильно? Так. На території України видають вже всі територіальні сервісні центри, видають посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію саме нового зразку. А оці дані про групу крові та донорство – це якийсь європейський зразок? Звідки така модель? Група крові і резус-фактор вноситься цією метою, що, не дай Бог, як трапляється ДТП, то там кожна хвилина на рахунку, і інформація, яка внесена в посвідчення водія, допоможе знайти саму ту групу крові, яку потрібно перелити тому водію, який постраждав. Ну, тобто цим користуються і інші, в інших країнах світу, правильно? Так. Це, це європейська практика. Ці нововведення, їх коли затвердила? Бо я знаю, минулоріч також потрібно було вказувати групу крові. Так, ці зміни, вони були затверджені минулого року, вносили зміни в інструкцію про порядок видачі посвідчення водія, і там було затверджено саме, що повинні вноситися, ця інформація повинна вноситися за згодою власника посвідчення. Тобто
це все не нововведення, це вже давно все діє? Воно діє, але посвідчення водія були трохи другого зразку. Дякую, будь ласка, ще запитання будуть? Скажіть, у нашій області вже почали видавати ці нові зразки, так, нові бланки? Так, 9 центрів нашої області, вони видають посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію нового зразку. 3 з них знаходяться на території міста Дніпро, 2 центри міста Кривий Ріг і по одному це місто Кам'янський, Нікополь, Павлоград і Новомосковськ. Як я розумію, якщо ці права будуть діяти за кордоном, то інформація буде вноситися іноземною мовою? Так, вона вноситься українською і дублюється англійською мовою. Дякую за відповіді. Хочеться також таке наприкінець задати більш, можливо, філософське питання. Ви неодноразово зазначали на офіційних сторінках у головного сервісного центру МВС у Фейсбуці, пишеться, що такі ось нові бланки наблизять нас до європейського наслідування. На вашу суб'єктивну думку, чи потрібно це українським водіям? Обмінювати, як я вважаю, посвідчення водія, потреби такої нема, але якщо є таке бажання, то ми пропонуємо і готові надати таку послугу. Що ж, дякую. Будь-якому водієву у 9 сервісних центрах нашої області. Дякую вам за відповідь. Якщо запитань більше немає, то ми ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про те, що в Україні почали видавати нові бланки посвідчення водія та техпаспортів. Що зміниться і навіщо це потрібно українським водіям, розповідав нам наш гість, заступник начальника регіонального сервісного центру МВС у Дніпропетровській області Юрій Підопригора. Пане Юрію, ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.